Щоразу, коли на території Російської Федерації спалахують протести проти влади, в Україні пильно стежать за розвитком ситуації та сперечаються, чи переростуть вони в якийсь масштабний організований спротив 20-річній диктатурі Володимира Путіна. Усі мітинги, які траплялися в Росії у попередні роки, проти фальсифікації виборів, проти корупції, проти підвищення пенсійного віку, тощо, завершувались практично однаково. ОМОН та Росгвардія пускала в хід кийки та газ, людей масово скручували в автозаки, пропаганда оголошувала мітингарів екстремістами, якими нібито керує Захід, і зрештою протести сходили на нівець. Чи буде цього разу інакше? Нещодавно на вулиці Москви вийшли тисячі демонстрантів. Цього разу частина активних мешканців російської столиці виступає за допуск незалежних, на їхнє переконання, кандидатів на місцевих виборах до Московської думи. Силовики діють звичними методами. У суботу, 27 липня, жорстко затримали більше тисячі осіб. Через тиждень, 3 серпня, історія повторилась. За даними російської правозахисної групи ОВД-Інфо, до поліцейських відділків доправили 1001 людину, в тому числі неповнолітніх. Московська поліція каже тільки про 600 затриманих. Різниця в цифрах може свідчити про те, що російська влада прибріхує, але суті це не міняє. Будь-який протест в Росії виглядає приреченим. То чого не вистачає вуличним демонстраціям росіян, які вони називають прогулянками? Поки що я бачу не революцію, не організовані протести, а швидше виступи окремих людей. Мотивація їх різна. Переважно це інтелігенція, це опозиційні політики. Можливо, студенти і навіть школярі та гімназисти, яким цікаво показати свій погляд. Але поки що у них немає якоїсь ідеї, яка б захопила масу. А будь-яка теорія революції, будь-яка теорія державного перевороту говорить про те, що протест може бути успішний тоді, коли його ідея охоплює генералітет, вищі офіцерські чини і, власне, силовий блок. Монополія Путіна на застосування сили в Росії наразі виглядає непохитною. Та чи є нинішня реакція Кремля на протести адекватною потенційній загрозі для путінської диктатури? Невже горстка депутатів, яких у вересні теоретично обрали би москвичі, навіть не в національний парламент, а в місцеву раду, змогла би якось зашкодити Путіну? Радше ні. То, можливо, тоді вкрай жорстка реакція силовиків – це їхня власна, не погоджена на найвищих верхах ініціатива, аби спровокувати нову, значно потужнішу хвилю протестів, яка би переросла у повалення режиму Путіна. Теж сумнівно. Хоча, розмірковуючи про нинішній суспільний стан у путінській державі, російський історик Андрій Зубов пише, ніби Росія стоїть на порозі нового етапу протесту. Протест дуже скоро перестає бути мирним і завершується взяттям Бастилії, штурмом Тюїльрі, повстаннями в усій Росії з лютого-березня 1905 року і повстанням солдат Петроградського гарнізону в останніх числах лютого 1917 року. Розправи солдатів, козаків, поліції, пролита кров дуже швидко спонукає зневірених людей до дій у відповідь. Насильство породжує насильство ще більше. Це аксіома. І друга аксіома. В такій революції народ завжди перемагає владу. Якщо на допомогу старій владі не приходить якась потужна зовнішня сила. Для того, щоб насильство влади було подолано насильством з боку вулиці, потрібно, щоб все-таки з'явилися якісь групи, які організовуються і можуть ризикувати собою, а також забезпечити цей протест. Якщо ми візьмемо досвід навіть більшовицької революції, то саме партія більшовиків, яка мала ресурс, яка мала підготовлених людей, які були в таборах, які були організовані, саме ці більшовики і змогли свого часу захопити потрібні об'єкти інфраструктури. І, на жаль, дуже рідко лідерами революції стають поети та історики. 3 серпня, Москва, у повітрі поліцейський гелікоптер, на землі ОМОН. Четверо-п'ятеро вибірково накидаються на одиноку жертву. Байдуже, що це просто перехожий. І пакують в автозак. Що роблять інші? Замість того, аби чинити опір і якось допомагати, знімають агресивні дії на телефони. А ті, хто називають себе журналістами, у момент затримання тикають жертві в обличчя мікрофони.
Мне кажется, что такое поведение это не журналистика, это подонство, это равнодушие, это трусость, страх. И поведение людей вокруг, которые спокойно смотрят на унижаемых, оскорбляемых и избиваемых людей, это лучше бы вообще не выходили на митинги, честно говоря. На осудливі заяви країн Заходу через порушення владою Росії прав громадян на мирний протест речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова звинуватила Вашингтон і Берлін у втручанні у внутрішні процеси в Росії. Странно слышать какие-то упреки от таких стран, как Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Франция, Германия, многих других, где власти просто остервенело мутузят собственное население, журналистов и граждан других стран, которые попадаются им под руку по поводу и без. Нашлись учителя. Всередині країни силовики та пропагандисти насаджують паралельну реальність. Розкази о том, что Росгвардия и полиция вела себя жестко, не соответствует действительности. А російських мітингарів і тих, хто виходив на вулицю, і потенційних накачують страхом. В інтернеті активно розганяють сайт-базу з фотографіями учасників мітингу у Москві. Стаття 212 Кримінального кодексу «Участь у масових заворушеннях». Від 3 до 8 років написано в заголовку. Чи злякалися у Москві тюрем? Чи з'явиться в російського протесту лідер-організатор? Чи група людей, які забезпечать координацію невдоволених та ефективний опір силовикам, стане зрозуміло 10 серпня. Цієї суботи протестувальники у Москві принаймні обіцяють знову вийти на несанкціоновану владою акцію протесту.